Фронтмен гурту «Станза» Андрій Журба налаштовує гітару і репетирує пісню, яку виконуватиме на концерті. Будемо співати свої пісні з нашого репертуару. Ось ця називалася «Я її шукав», розповідає Андрій Журба. Ми всі були трохи ошарашені, тому що ми дуже давно всі знаємо Женю. Це дуже видатний музикант, дійсно дуже видатний гітарист. І йому потрібна наша допомога, і тому ми поруч. За словами волонтерки Марини Українець, Євген Панкратов 3 роки хворіє онкологією. Медики йому діагностували уротереальний рак 4-ї стадії з метастазами. Певний час йому допомагало його лікування, але зараз от уже виявили 2-й рецидив, тому терміново потрібно їхати йому за кордон, і терміново потрібно в короткі строки, тому що 22 числа він вже вилітає за кордон на лікування, і перший взнос йому потрібно внести 30 тисяч євро. Це для початку. В Хмельницькому в Україні дають всього лише 40% йому на життя і на одужання, і максимум 2-3 роки життя. За кордоном дають гарантію повного одужання. Колеги Євгенія Панкратова кажуть, не могли не відгукнутися на його прохання про допомогу, а тому зібрали прес-конференцію для представників ЗМІ і розповіли про акцію, яку організовують, розповідає фронтмен гурту «Моторола» Сергій Присяжний. Йому нема куди бігти, і він стукається в усі двері. І от, власне, я по тону його голосу, я відчув, що він себе відчуває одинаково. І оце найстрашніше. І коли він мені от виклав цю всю інформацію, я кажу: Женя, слухай, насправді ситуація складна. Але не все так страшно, як можна собі уявити. Зараз потрібно 30 тисяч євро. Я вірю, що ми зберемо для Жені і підтримуємо його. Благодійний концерт «Ми з тобою» відбудеться у цю п'ятницю, 12 лютого, у джаз-пабі о 18 годині. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.